Здравствуйте, глядачі, підписчики каналу, всім привіт! Як кажуть, і те треба, і те, і те, і Льоня, зніми сіна коровам. Ну ніяк не можна без Льоніями. Кажу дружині, та ну що ти сама його не знімеш? Ні, бігом зніми мені, тоді чим хоч займайся. Жінки, оці жінки. Так, зараз скину їм сіна, хай дають, виходить. Ну а ми... Так, що у нас сьогодні? В общем-то, міняю в машині масло. Дуже часто там питали Льоня, розкажи про китайця, що ти думаєш, що на цьому покажи. Пишіть вам, покажу, розкажу. І заразом поміняю масличку, покажу, яке заливаю масло. Ну і оціните, звісно, там, бо люди люблять. Ну, хто підскаже, хто розкаже, чи воно масло, чи не воно. Так що, що трохи розкажу вам. Так, машина в мене, Черія п'ята, китайський хлам, як всі люблять, кажуть, йо-моє, китайське, гамно. Ну, як вам сказати, машина по грошам. Машина по грошам. Взагалі, Черія п'ята, це машина моєї мрії. Серйозно. Машина, ці машини випускалися з 12-го року по 15-й рік. В общем-то, все це время, я купив її в 17-му році, цю машину. Все це время з дружиною приїдемо в автосалон, посидимо за рулем трохи, помічтаємо. Чи що, кажу, це машина моєї мрії була. Ну, купляю я, звісно, її не з автосалону, а купляю її беушну. Беушну. Ну, то я трошки підсобирали, вже БУ, воно ж все одно. В діапазоні вони були від 5500 доларів до 6500 доларів. Смотрів, яка в якому стані, розумієте, таким цим. Шукали з дружиною такі 1050 пробігу, щоб було і, ну, таким, щоб невеликим дуже багато, невеликий дуже пробіг був на ній. В общем-то, знаходили, були такі варіанти. Ну, на той даний момент, на той момент продавалося їх дуже мало. Може, машин 5 на всю Україну їх було, отак вискакувало по авторія і все. Ну, і оця машина, вона провисіла місяців 2, мабуть, на авторія. Такі фоточки були незрачні. Зроблені, видно, на такий телефончик, отак поперек, поняли? Ну, взагалі, ніякі фотографії на цьому. Я їй не раз кажу дружині, давай глянемо на цю машину. Ні, і все, ні, і все. Ну, ми шукали, я ж кажу, мабуть, місяців 2 лазили по цьому. Кажу, все, давай дивитися. На ній пробігу стояло 4 тисячі пробігу. Ну, з одної сторони, це мене отталкувало, бо 4 тисячі пробігу на машині, якій вже було 3 роки, я вважаю, ну, думав, що це брехня, більше всього, що на цьому. Сама машина, виходить, харківська, купляв її в Харкові, на цей, ну, дзвоню до хазяїна, кажу, машина є? Єсть. Який год? Каже, 12-го года машина. З автосалона виїхала в 2014 году. Перша реєстрація в неї в 2014 році, виходить. Ну, кажу, дивіться, обдурити, блін, хана. Чую по розговору такий дідушка, каже, Льоня, кажу, мені машина для себе. Я купляю її для себе, для перепродажу, ні, нічого, для себе, щоб їздити на цьому. Каже, Льоня, кладу руку на серце, кажу, 4 тисячі пробігу машині. Все, беру з собою друга, кажу, погнали. На Харків. Ну, їдемо цю машину. Машина стояла 6500 доларів. Самий потолок, ну, який був за цю машину. Ну, 6500 доларів. Що ви думаєте? Приїжджаємо у Харків, знаходимо чоловіка, машину, в общем-то, забираємо з гаража. Ні на базарі, ні нічого. Чоловік відкриває гараж, і друг мій перший сам у шоці, каже, Льоха, я її сам заберу, як ти не купиш її. А вона реально нова, представляєте? Нова, новісінька. Ну, виганяю чоловік, кидаємося, а вона вся в целофані. Отам, ну, ще й кульки чоловік не познімав. А яка причина продажі? У чоловіка, ну, як? Причина продажі. У чоловіка було дві машини. Одна така, що він мотався по Харкову, а ця, каже, така, що я на її двічі на море з'їздив, каже, і все, Льоня, за 3 роки. На цей. Ну і чоловік приболів, звісно. Така ситуація в нього вийшла, що потрібні були кошти. Ну, серйозно там такий. Болезнь чоловіка, все, каже, Льоня, одну вже продав, а цю, каже, беріг іменно для цей.
Каже, не один перекуп приходив до мене, каже, я перекупом її не віддав, каже, нехуя перекупом, каже, ну віддавай. Ну, каже, тобі, каже, без питань. Відно, чи понравився йому, чи цей, бо дружина сама каже, Льоня, ти видно, чоловіку понравився. Ну, а це мені забрали, виходить, 200 баксів. Він каже, десь нормально цей. Кажу, то, ну, я знаю, мені невдобно прям було, що, знаєте, і торгуватися навіть не було, каже. Ну, невдобно торгуватися мені було за неї, вона, ну, лялька повністю. Він каже, якщо віддам по довіреності по генеральній, каже, 200 баксів скину, забирай, каже, ідіть з нею, з цією машиною. Все, отакий цей. Так що така в мене прийшла покупка. Ну тут реальні 4 тисячі пробігу. Резина на ній рідна була, вся вона в целофані, ні один болтик, ні поржавівший. Ну, ми як глянули на ходову, отак, знизу, поняли? Ми її не ганяли ні на СТУ, ні на яке я не ганяв. Ну, ніде нічого. Ну, це видно було, що машина реально від хазяїна. І машина реально від хазяїна. Так що така мені красавиця попалася. Є такі, були такі екземпляри, що на цьому. Ну, так і ці. Що сказати по машині? В принципі, сама машина, ну, непогана. Непогана машина. По кузову, за, виходить, 2012 року вже машині 10 років. По кузову нема ніяких, ні рижики не повилазили, ну, нема ніякого взагалі на ній, ні цяточки ржавчинки нема. Ну, звісно, вона й набігала. В неї пробігу на даний момент 38 тисяч пробігу. Ще там покажу. А ну, ще десь. Ще там покажу, який пробіг. Ну, це так, це ж машина не для продажі. Бо все сказати, Льоня, ти що вже продаєш? Ні, машину не продаю. Вон гляньте, там видно, загорілося. Табло. А ну видно, покаже камера. О. 38 тисяч. Міняв масло на 30 тисяч. Міняю масло 38. Ну, 8 тисяч – це заміна масла. Я, то, в принципі, машиною довольний. Кум купив, звісно. Куменець, скільки тебе пробігу на машині? 140. 140, так? Да? Ну, більше всього, що скручений, так? Да? 140, ну, скручений. Ну, так, то, звісно, кума трохи вона жаре. І жаре, і не легко, ну, і не мало. Є тут косяки. Тьощу, ну, покажи, ти казав, тьощу. О, тьощу. Он і тьощу вам покажу зараз свою. Махайте ще. То, звісно, тут є. Який кому год? Сьомий год, так? Да? Сьомий год. Є трохи полізша, вона трохи полізла. Все, ну, куму купили її за 4 тисячі баксів. В принципі, за 4 тисячі доларів, скільки ми не катались, не шукали більш-менш нормальну машину, нічого ми не змогли знайти. От такі діли. Так що, по грошам, звісно. Вона в нього на газу, все. Ну, є трохи нюанси, трохи вона, звісно, довбе мози. Ну, нічого, пішліть. Зараз покажу, як я масличко купив. Отаке узяв масло, це не реклама, я сам на цьому. Хто з нас? Кажу, мені більш-менш нормальне, хороше масличко. Каже чоловік, оце саме, саме таке, Льоха, твою машину буде саме топ. На цьому. 5W40 лью, виходить каністра. 950 гривень, он ціна. 4 літра 950 гривень. Ось таке масло. Ну і заразом вже, звісно, взяв фільтр масляний. Воздушний дуже часто не міняю. Як? Міняю дві заміни масла і тоді міняю воздушний фільтр. Через те, що так. Я дуже нею по ґрунтових дорогах не їздив. Вона в мене тільки катається по трасі. По трасі. Так що пилі, пилюки вона дуже мало. Ну, пилі бачить дуже мало. Вона на своєму цьому. Ну, то так. Ну, в принципі, я вважаю, зараз вже китайці роблять непогані речі. Понімаєте чи ні? Вже як крути, як не верти. У мене знайомий взяв Шкоду 16-го года. Заїжджав до мене міняти масло. То я вам скажу, та Шкода 16-го года дуже полізла, взагалі трендець. Тут підкапотне пространство, тут на капоті. Цей, на капоті поскакували рижики. Ну, я не знаю, це капець. Та Шкода ж стоїть такі гроші. Шкоду взяв за 15 тисяч доларів, ну це ж 15 штук баксів, це ж не то, що 6300 доларів, виходить. Ну а так, в принципі, машину я задоволений. Що я на ній робив, що я на ній міняв? Трохи, звісно, влетів. Влетів у яму, виходить, пішла стойка одна, пішла оця стойка. Ну я гептом заказав стоєчки, самі кращі, що були, повністю дві стойки замінив. Оце, що дві стойки замінив,
І цей рік поїхав, ну це цей рік я поїхав на СТУ, і хлопці знайшли дві шори. Каже, Люня, ну вже почали таки на цьому. Бо дорогу, як ви знаєте, в нас ну, ні в дугу. Тут у нас іменно. На цьому. То там в ямку скучиш, там в ямку скучиш. То сам той, що на СТУ, каже, Люня, як ти в 35, там, 5, я ганяв, було і 35 тисяч на ній на спідометрі. Каже, як ти в 35 тисяч міг ушатати дві шорові? Кажу, ну дороги такі, такі дороги. Ну, це така ця. Була, звісно, у мене така історія. Прошу, як загорівся. Думаю, всі ж там радять, кажуть, Льоня, продай того тесорчика, купи МТЗ-ка, блін. Ну, як загорівся, це ж, знаєте, все навесні. Думаю, все, продаю сороковця ж таки вже ж з цим. До дружини кажу, бо як? Наже то все в місці, треба дружини питати, ну, дружини совітуватися, радитися. Що робимо на цьому? Кажу, давай продамо сороковця. Купимо МТЗ-чка. Такого тисяч за 10 баксів можна було б взяти на цьому. То це як уперлася рогом і все. Каже, ні, іди, каже, продавай свою китайця, те, що в тебе в гаражі стоїть. Каже, ну це сорчик, каже, продати не дам. Ну, баби ж, йомає, ну що з них взяти? Хоча, з одної, з іншої сторони, може, вона й права, звісно. Так що якось так. Вибачаюсь, подавав молочко. Ще балакаєм про машину, розкажу. Так, ну що хочеться ще сказати по ній? Звісно, машина така, знаєте, для людей десь о 30 років, які вже стали трохи, ну, обнуздалися. Бо щось якогось драйву, такого кайфу, вона вам, звісно, не дасть, щоб такі там газу дали, коксу дали на ній. Ну, такого. Вона така, ну, м'яка, дуже така. Ну, я ж кажу, для людей, які вже все, без всяких текстів, щоб там когось на обгон брати, когось там такі, просратися їм давати. Це ні. По моторчику, звісно, він слабенький. Тут моторчик 1,5-літровий. На таку машиняку, машина сама здоровенна. Машина такий клас, більш-менш, я вважаю, до Волги. Ну, такий же, знаєте, кузов в неї здоровенний, вона простора, хороша всередині все. На цьому. Скільки вона їсть бензину? В общем-то, по трасі 7 літрів легко влажують, без питань. Город – десятка. Оце такий у неї розход. На цьому. По розходу. На цей. Ну, в принципі, що дуже таких проблем ще з нею не було. Як сказати, як друга машина в сім'ї на далекій відстані 100-120, і ти їхати на ній спокійно, тихо, нормально, то вона, звісно, буде їздити, буде робити. Якщо давати, звісно, і сроки підфізаглядати, то, звісно, це китаєць. Лучше, ну, його нафіг. Лучше берегти і так, знаєте, у міру її. Ну, що на ній? Кондиціонер є, саме головне, там... Ну, циклоподйомники, ну, все як вже, тут багато чого таке. Багажник з кнопки відкривається, із ключа. Ну, такі, є нічаки, непогані. Як така вже більш-менш цивільна машина, за такі гроші, я вважаю, піде. Отак. Ну, це, звісно, для траси, жопу покатати їм. Ну, в мене, звісно, є копійчинка, яку я в поле, степ, по дрова, солярки привезти, знаєте, як, ну, гарбузи привезти, там, бурячки. Це, звісно, копійчина. Копійчина. Ось така в мене копієчка. В принципі, ну теж, я й копійку теж положив дебелі гроші. Це копійка, виходить, ще батьківська. Жалко мені стало її на метал, ну, перерізати на полам і здати в чермет. Зробив теж. Зробив, переварив повністю, мотор зробив, коробку зробив, ну, як лялька. Всередина на ній нова по кругу. То втулив я в неї, виходить, 5 років назад 40 штук, 40 це жреваків. Начебто потрошку, а тоді як сіли кіці, як посчитали з дружиною, кажу, йове, ми б купили на ті гроші, нормальну там сімерку купили б і каталися. Ну, бачите, це не наш варіант, ми любимо, ми без проблем, нам ніяк не виходить. Ось такі діли. Оце такі в нас по машинах. Так що, ну, я вважаю, без копійки нікуди. Тієї, звісно, у поле не поїдеш. Ну, її жалко просто-напросто. Поїхати то можна, товкти то її, звісно, можна. Ну, жалко. Жалко. Так що, я вважаю, треба мати дві машини, щоб було. Ось такі пироги. Ну, а у нас зараз, звісно, багно, грязюка. Хотіли ми, звісно, поїхати по дровця. Сороковчик стоїть, бачите як. Зараз на приколі сіно ми перевезли, зложили. Все впорядкували, ну поки стоїмо.
нема можливості, не дає, бо калюка. У нас під ногами ще зрясть, вже, мабуть, днів, ну, днів 3-4 весна, весною. Все тає, снігу практично у нас вже немає. Так що готуємось до весни, готуємось до весни на польових робіт. Ну нічого, а кому понравилось таке відео, звісно, ставимо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока. А ми йдемо міняти масло.